У вересні відома в Миколаєві галерея на Спасській 45 відзначає 14 років існування, та цієї п'ятниці відкривається 15-й виставковий сезон з експозицією «Повна луна». І нарешті в п'ятницю ввечері довгоочікуваний концерт вже легендарної української групи «Океан Ельзи». Запрошує стадіон «Центральний» о 19-й рівно. У суботу в Скайпарку розважальна програма «Академія чаклунства» о 17-й рівно. Також у суботу екскурсія прогулянки біля старої верфі, забуті та таємничі місця, катакомби, миколаївські заводи та інше. Всіх бажаючих запрошують до музею «Старофлотські казарми» о 17:30. У суботу та неділю о 6 вечора кінофестиваль короткометражного кіно, документальні, анімаційні та ігрові стрічки. Приходьте до будинку культури «Молодіжний», вхід вільний. У неділю 18 вересня екскурсія церкви Миколаєва. Збір учасників біля католицького костелу, що по вулиці Декабристів, о 16 рівно. А о 17 Скайпарк запрошує на ігрову квест-програму Pokemon Go. Бажаємо вам приємного відпочинку!